Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і я хочу вам розповісти, чому Петро Порошенко програв вибори президента України та як саме він допоміг Володимиру Зеленському їх виграти. Діліться цим випуском, підписуйтесь на канал та в інших соціальних мережах та майте критичне мислення. За 5 років свого правління Петро Олексійович допустив стільки помилок, що виборці готові вже були голосувати хоч за кота у мішку, хоч за чорта лисого або бабу Ягу, аби тільки не за Петра Порошенка. І я хочу перелічити ці помилки для того, щоб зафіксувати їх в пам'яті та щоб новий президент знав, як робити категорично не можна. Як я і обіцяв. І ми все зробимо. Я вам це обіцяю. Не можна давати обіцянок, які ти не збираєшся або не можеш виконати, тому що тоді тебе виборці сприйматимуть як патологічного брехуна, і ти нічим не відрізнятимешся від 99% українських політиків. Сказав щось – дотримуйся свого слова. Не можна тільки робити вигляд, що ти збираєшся воювати проти Росії, коли у нас є безвіз з Російською Федерацією, коли росіяни спокійно можуть приїхати в Україну і організувати тут теракти, і коли ми торгуємо з Російською Федерацією, а російський бізнес дуже непогано почуває себе в Україні. Російський бізнес, він далі процвітає в Україні. В такому випадку Україна взагалі може зникнути через те, що нас будуть і далі у різних сферах планомірно і повільно захоплювати росіяни. І говорить чесно, Петро Олексійович, це все благодаря вам. Не можна тримати в своїй команді корупціонерів, таких як Симочко або Свинарчуки, і не можна укладати політичні союзи з такими як Медведчук, Труханов або Кернес. Жодна обіцянка жити по-новому не працює, якщо твої союзники – це старий політичний нафталін кольору російського прапора. Не можна ігнорувати думку власного народу та вимоги громадських активістів. Відсутність комунікації між громадянами та владою завжди породжує тотальну недовіру і, як наслідок, знижує дуже сильно ваші рейтинги. Інтегральна реформа. Реформа. І абсолютно ніколи від слова зовсім не можна імітувати реформи та зраджувати сподівання народу на них, тому що ніхто не пробачатиме 5 років втраченого життя. Мільйони людей прагнуть справедливості. Жоден Томос або безвіз не перекриють непокарані вбивства громадських активістів та відсутність справедливості, тому що якщо ти думаєш про те, як вижити, тебе не цікавить, як буде називатись церква і чи зможеш ти випити кави у Відні. Якщо раптом новий президент хоче з ганьбою покинути свій пост, то йому просто варто повторювати всі помилки свого попередника, тому що саме ці провали, зрештою, вбили рейтинги Петра Олексійовича, вивели Зеленського в другий тур та подарували йому перемогу. Тепер головне, щоб від такої перемоги насамперед не програли ми, громадяни України. Але ж ви пам'ятаєте, що доля нашої країни завжди залежить виключно від нас.